Наступний біс. Наша веселка завжди сяє на небі. Так перший загін веселка дитячого табору з денним перебуванням Прибузьки, що у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва, проводить репетицію свого виступу. Протягом дня у таборі проводяться майстерки, флешмоби, розважально-пізнавальні програми, як у приміщенні, так і на свіжому повітрі, каже вихователька першого загону Людмила Потапова. В нашому загоні перебуває 25 дітей віком від 7 до 12 років. Всі діти дружні, між собою придумали спільну назву загону, самі вибрали командира. Кожен загін має свої хустинки для того, щоб ми могли розпізнавати наших дітей. Нині до табору завітали представники обласного управління патрульної поліції. Вони познайомили дітей зі своєю роботою. У нас тут було декілька локацій. Локація з автомобілем, де дітки змогли себе відчути справжнім поліцейським. Сьогодні ми давали можливість поміряти різні спецзасоби, які у нас є, а також розповідали про ком'юніті полісінг, про співпрацю між поліцейськими і населенням. Готово? Взагалі, спочатку я думала, що це буде щось дитяче, але потім я зрозуміла, що це дуже цікаво. І сьогодні мені подобалось, що тут посидіти, руль покрутити. Можеш випробувати. Табір мистецького спрямування. Розрахований він на дітей початкової школи, каже директорка Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва Марина Пилипак. В цьому році в нас 115 дітей. Це 50% діти обдаровані, які мають перемоги на конкурсах, фестивалях різноманітного напряму, які взагалі безкоштовно і харчування, і перебування в таборі. Всі інші дітки, це батьки їм придбали путівки, тобто сплатили тільки харчування. Кошти путівка – це тільки харчування, 751 гривня. За словами Марини Пилипак, табір працюватиме з 13 до 30 червня, з 9 до 16 години. У разі повітряної тривоги є куди відвести дітей. В нас сховище розраховане приблизно на 300-350 людей. Працюють педагоги палацу, 12 педагогів. Працюють, це 5 загонів на сьогоднішній день. За словами виконуючої обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольги Кшановської, окрім табору у палаці творчості, у місті працюватиме також спортивно-оздоровчі табори при дитячо-юнацьких спортивних школах. Цьогоріч ми прийняли рішення, що в умовах воєнного стану ми не будемо проводити організацію пришкільних таборів, оскільки є певні умови їхньої організації в умовах воєнного стану. І так як наші заклади активно працювали попередні місяці, приймали внутрішньопереміщених осіб, ми хочемо їх максимально підготувати до 1 вересня. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.